чіпси, спайси та інші заборонені речовини. Стіни Миколаєва вкриті написами з рекламою сайтів, які займаються продажем наркотиків. Який вплив вони мають на організм і психіку людини? Та як боротися з відкритою пропагандою наркотичних засобів? Розкаже Світлана Кльосова. Павло Казар'ян вже 11 років займається діяльністю, спрямованою на протидію наркоманії у Миколаївській області. Минулого року разом з іншими активістами боролися за закриття великого сайту з продажу наркотиків «Три сімки». Через суд діяльність веб-ресурсу вдалося припинити. Ми обращались в всевозможные там международные компании, в Интерпол мы обращались для того, чтобы закрыть этот сайт. И где-то после полугода нашей деятельности, после акций протеста, которые проходили в Николаеве, после привлечения к этому вопросу депутатов, генерального прокурора Украины, нам удалось закрыть этот сайт. И только через то, что мы написали заявление в суд, и суд постановлением своим закрыл этот сайт. Но таких сайтов тысячи. На парканах, стінах, поблизу магазинів, гуртожитків, навчальних закладів. Написи з рекламою сайтів розміщують переважно у центрі міста. Дуже часто вони виглядають як звичайні графіті. Наркоділки залишають посилання на інтернет-сторінку та декілька слів про товар. На такому сайті є детальний перелік категорій заборонених засобів, інструкції, як замовити та сплатити. Також на сайтах пропонують працевлаштування. Потрібні графітники. Робити написи фарбою, адресу сайту великими, охайними, чіткими літерами. На будинках, парканах, магазинах, гуртожитках, зупинках, в багатолюдних місцях. Ціна 20 гривень за напис. Можлива оплата товаром. Система, которой они пользуются, продумана достаточно, ну так, преступно правильно, так это назовем. И сотрудникам полиции практически, сотрудники полиции практически не имеют возможности поймать самого наркоторговца. То есть люди звонят, либо пишут на определенные адреса и делают проплаты через скрытые кошельки. Вот, и после этого они получают смс-ку с точным адресом, где находятся наркотики, то есть по всему городу. Цього року на обліку в Миколаївському обласному наркологічному диспансері знаходяться понад 2000 пацієнтів. Їх кількість не збільшилась, розповідають лікарі, проте і менше наркозалежних не стає. Медики наголошують, вживання наркотиків небезпечне для життя, руйнується організм та психіка людини. Один із варіантів, коли чоловік становиться слабим. Сами прекрасно понимаете, чоловік воздействує на нього токсичне вещество, именно на психічну його сферу. Естественно, она поражается, становится человек, ну, как мы говорим, дементные, так называемые, как пожилые люди, там, допустим, за 70, за 80 лет, когда у них снижается память, снижается внимание. Юрію Зобову 50. Чоловік 35 років за кермом, працює таксистом. Почав помічати, що на стінах його гаражу з'являються дивні написи. Виявилось, сайти з рекламою наркотичних засобів. Чоловік вирішив самостійно боротися з хуліганством і почав замальовувати написи фарбою. Я взагалі їхні... Просто-напросто я завжди беру, покупаю краску і закрашиваю, щоб ніхто ніколи не пробував і навіть не питався пробувати. Лучше просто пойдіть на концерт, пойдіть в оперну студію, просто-напросто послухайте хорошу музику. Ну, не можна, наркотики – це взагалі, і курення я не курю, і курення, і наркотики – це все зло. Містян різні погляди на проблему наркоманії у Миколаєві. Деякі вважають, що це особиста справа кожного. Інші, що це загроза не тільки для тих, хто вживає, а й для оточуючих. А тих, хто приймає наркотики, страждають і інші люди, також сім'ї їхні, там все. Вбивають там нервну систему, все таке. Чоловік становиться неадекватним. Хто хоче, тот курить, пусть коліться, це їхнє лічне діло. Якщо ви помітили людей, які малюють на будівлях міста посилання на сайти з рекламою наркотиків, повідомте про це до поліції за номером 102. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, Артем Белібов, ТНМ «Підсумки».